Є безліч інформації про те, що в регіонах за гроші Опоблоку формуються якісь там колони. Це гроші Януковича, гроші Путіна. Я впевнений, що за гроші не можна створити Майдану. І ми завтра побачимо це все на свої очі. Але ми повинні розуміти, у Путіна провалилась військова агресія. Це вже встановлений факт. Звичайно, від своїх намірів розхитати ситуацію він не відмовився. В цьому є безліч прикладів. Ну і час від часу будуть вкидати. Багато депутатів Верховної Ради України регулярно літають в Москву. Питання, що вони там роблять. Я знаю точно, на мене порушена слідчим комітетом кримінальна справа. Я знаю, наприклад, що якби я полетів в Москву, то мене б арештували. Але в нас є ціла каста, яка туди вільно літає, повертається. Якщо це екскурсії, то хай розкажуть, що вони там дідушку Леніна провідують. Якщо вони їздять в Кремль на інструкції, то які інструкції? Це вже питання до СБУ.